Вітаємо на Суспільному Поділля. Мене звати Олена Кимініш, Ольга Рибак перекладає на жестову мову сьогодні марафон. На радіо, телебаченні і інших наших діджитал-платформах мовимо про дітей-сиріт, про їх дорослішання. Як адаптуються до самостійного життя, від чого залежить успіх у їхньому дорослому житті і як на ці процеси впливає національна стратегія реформування системи інституційного догляду. Працюємо спільно із службою нових. Катерина Шевчук її нині представляє. Катю, вітаю. Які матеріали підготували? Привіт, Олено. Наші інформаційники підготували такі теми. 89 дітей, які проживають у дитячому будинку, який знаходиться на Львівському шосе, що в обласному центрі. Про це Суспільному розповіла директорка Оксана Вірясова. За її словами, найменшій дитині, яка там проживає, 2 роки, найстаршій – 17. Про режим дня та дозвілля підопічних дитбудинку – далі у матеріалі Валерії Ковальчук. Дитячий будинок на Львівському шосе відкрили у 1980 році. Відділ народної освіти міста Хмельницького, розповідає директорка дитячого будинку Оксана Вірясова. Але в 96-му він був переданий уже під обласне управління освіти. Відкривався він як дошкільний заклад. Тут проживали лише діти дошкільного віку. Після набуття, вже якби під час набуття шкільного віку, вони переходили у школи-інтернати. У 2006 році було змінено статус закладу на змішаного типу. Наразі у дитячому будинку є 6 груп, каже директорка, в яких проживає 89 дітей різного віку. Діти, зв'язані родинними стосунками, проживають в одній групі. Дошкільнята отримують тут дошкільну освіту, як в дошкільному закладі, а школярі, вони тут проживають, це для них як дім, але відвідують школи міста. В основному вони відвідують у нас 27-му школу, 24-ту, тому що вони поряд. А діти з особливими потребами, є в нас і така категорія, вони відвідують школу номер 32. Лише ті діти, які стають на облік по усиновленню, мають можливість знайти сім'ю, говорить Оксана Вірясова. Є в нас категорія діток, які поступили на тимчасове перебування. Що це таке? Це значить, от служба побачила складні умови проживання. Вони вилучили дітей. Ну, буває, що дають батькам шанс. Ну, а якщо вже стається факт, що вони не повертають, тоді відбувається вже позбавлення, і тоді ці діти стають на облік по усиновленню. У дитячому будинку, додає директорка, облаштована кухня та харчується там кожна група окремо у своїх кімнатах. Там же діти проводять свій вільний час, грають у комп'ютерні ігри, малюють та займаються. У кожній групі є кімната для відпочинку та сну. Зазвичай у таких кімнатах живуть по троє-четверо дітей. Також в дитячому будинку облаштований стоматологічний кабінет та медблок, де дітям надається медична допомога. Дозвілля у дітей, які проживають у дитячому будинку, різноманітне, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи Людмила Мельничук. Додає, сьогодні для дітей дошкільного віку лялькова вистава. Людмила Мельничук додає про режим дня дітей дошкільного віку. Звичайно, це сон, це сніданок, обід, вечеря і прогулянки. Прогулянки на території, у нас майданчики, у нас різні споруди ігрові. Вихователі залучають, дивлячись вже, яка пора року, природні матеріали, роботи з природнім матеріалом. Корекційно-розвиткова робота у нас проводиться, тому що є дітки з особливими освітніми потребами. Це логопед, дефектолог, практичний психолог, соціальний педагог, музичний керівник. Людмила Мельничук зазначає, дітей розвивають у всіх напрямках за допомогою позашкільних гуртків. Беруть участь в різних проєктах, конкурсах, ми їх залучаємо. Ось, відвідують гуртки спортивного напряму і таки художнього, естетичного. Коли діти потрапляють в дитячий будинок, найперше, що вони переживають, це розлуку з батьками, розповідає практична психологиня Галина Боркун. В першу чергу звертається там увагу на те, щоб діти пройшли успішну, ну, якби адаптацію і обстеження. Якби їх особистісних там проблем, те, що в них було вдома, як вони жили, в зв'язку з чим вони до нас там потрапили. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Суспільній студії ми спілкуємось із головною спеціалісткою Служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації Лесею Буран та дитячою і сімейною психологиною та психотерапевткою Тетяною Матвійчук. Добрий вечір.
А ми працюємо наживо. Якщо під час етеру у вас будуть з'являтись запитання або коментарі, будь ласка, пишіть під прямою трансляцією у Фейсбук або телефонуйте у нашу студію. Номери телефонів ви бачите, і вони будуть з'являтися впродовж етеру. Пані Олесю, розкажіть, будь ласка, скільки в нашій області дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, і як з роками змінюється їх кількість? Станом на сьогодні 1802 дитини. Але це цифра жива, ми її називаємо. Тому що, наприклад, саме сьогодні принесли мені рішення суду про усиновлення трьох дітей. Я їх вже зняла з обліку буквально перед приходом до вас. Це радісна новина. Це радісна новина. І для суспільства. Плюс в цьому місяці я вже поставила 5 дітей на облік з усиновлення, де батьків позбавлено батьківських прав. Цифра останні років 5 стала цифра. Раніше було набагато більше. Коли 15 років тому, у 2006 році в освіті прийняла, було до 3000 дітей. Майже всі вони, одиниці були в сім'ях, а ті всі майже були в інтернатних закладах. Інтернати були переповнені до 200, до 300, понад 100. На сьогоднішній день вже не існує інтернатських закладів. Сьогодні існує тільки одна Плужненська гімназія обласної ради, де виховується майже 30 наших діточок. Більшість дітей, всі інші дітки в закладі – це діти за заявою батьків, особливо ті, які потрапили в складні життєві обставини, або батьки певним чином не спроможні утримувати дитину, але це тимчасово, на вихідні вони дітей забирають. Далі, в основному, нас тішить те, що збільшилося кількість прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. А ще, та, ми про них обов'язково поговоримо дещо пізніше. А з чим ви пов'язуєте зменшення от такої категорії дітей? І перед тим, що хочу, скажіть, будь ласка, от в цій категорії, скільки 1800 всього ви сказали, а скільки дітей-сиріт і скільки позбавлених батьківського піклування? 557 – це дітей-сиріт. Угу. На жаль, з цієї цифри біля 300 – це коли теж неблагополучні батьки повмирали. Тобто вони стояли на обліку як складні життєві обставини і помирали. Мало в нас, де, на жаль, загинули, померли від важких хвороб. Якщо брати у процентному відношенні 200 і 350, то все-таки більше, де неблагополучні батьки помирали. Або мати одинока, або обоє батьків. Все ж таки, з чим пов'язуєте таке за 5 років зменшення? Не за 5, а за 15, що з 3000 до 1800. А 5 років саме стала. 5 років саме стабільна вже цифра. Скажімо так, служби у справах дітей діють з 2000 року. І коли нам передали в 2006 році функції від освіти дітей, сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, чітко в сімейному кодексі, в законах прописано пріоритет будь-якої дитини – це проживання в сім'ї. Все. Служби почали працювати на сім'ю. Якщо не біологічно допомогти, тісна співпраця з центрами соціальних служб, сім'я, молодь на той час, поліція, на той час ще міліція, дуже була завжди тісна співпраця. Ми працювали цілодобово, і рейди нічниці, все-таки знали батьки, які любили зловживати, що може і о 11-й вечорі голова села службою у справах дітей із дільничим інспектором прийти і подивитися, чи тверезі, чи п'яні, то почало зменшуватися, і йшли нам на зустріч судді. У нас не було тяжких справ затягування позбавлення батьківських прав. Інколи бувало роками, а 2-3 місяці, і до суду ми звертаємося виключно тоді, коли вже дійсно треба позбавляти батьківських прав. І дається шанс на відібрання без позбавлення батьківських прав. Цілий рік ми з батьками працюємо. Батьки виправляються, рішенням суду повертаємо дитину. Ця сім'я на обліку. Працюють психологи з такими сім'ями, працюють центри соціальних служб, працює місцева влада, тим паче зараз ТГ набагато легше працювати, тому що староста має декілька сіл, і він же працює на імідж свого села.
Скажіть, пані Лесю, от з цієї категорії, от близько 1800 дітей, так, яке, от так узагальні, будь ласка, яке співвідношення? Скільки із них все ж таки в дитячих будинках, а скільки охоплені от тою сімейною формою виховання? З них 1577 це діти знаходяться в сімейних формах виховання. Переважна більшість. Так, переважна більшість. Тобто 300 дітей. Із цих 300 дітей більша частина – це діти, відібрані без позбавлення, які не можуть бути усиновлені. Що означає? Це або відібрані судом, але або батьки засуджені до позбавлення волі, обмежені волі, то діти не підлягають усиновленню. Це батьки, які рішенням суду не визнані недієздатними, але мають довідки, що, на жаль, за станом здоров'я не можуть здійснювати своїх батьківських обов'язків. Це обов'язкова довідка ЛКК або МСЕКу. Тому таких дітей всього-навсього 300. Пані Тетяно, чи от з точки зору психології, чи можна говорити, що от приблизно таке ж співвідношення може бути на етапі переходу у доросле життя? От, наприклад, у тій меншій частині, яка в дитячих будинках, важче буде соціалізуватися, ніж іншій у тій переважній більшості? Чи не факт? Напевно, в більшості так. Чому? Тому що діти, які виховуються в прийомних сім'ях, в дитячих будинках сімейного типу, це діти, які засвоюють певні сімейні цінності, сімейні норми і мають досвід сімейного життя. Відповідно, вони будуть налаштовані на те, щоб створювати так само стосунки і створювати сім'ї, в яких вони можуть відчувати, ну, якби, які для них можуть бути таким якби, прагненням, да, або ідеалом, мотивацією до того. Діти, які перебувають в дитячих будинках чи в... В дитячих будинках, правильно? Тобто це діти дошкільного віку і шкільного віку. Звичайно, в них є досвід піклування, про них піклуються, їм надають різноманітні послуги, там, вони навчаються і так далі, але в них немає мами і тата або вихователів, як в дитячих будинках сімейних, які в певній мірі дійсно виконують батьківські функції. В них не складаються дитячо-батьківські відносини, які в майбутньому можуть переносити вже в доросле життя саме така категорія дітей. Тому я погоджуюся з тим, що там, де є досвід сімейного життя, звичайно, набагато буде краще адаптуватися до взагалі до соціуму, до дорослого життя, визначатися в своїй дорослій ролі, ну і створювати власну сім'ю. Був сюжет про дитячий будинок на Львівському шосе, і там йшлося про те, що діти, власне, живуть у дитячому будинку, але навчаються навіть у різних міських школах. Чи це допомагатиме цим дітям соціалізуватися, коли вони стануть дорослими, ну, на цьому етапі переходу? І, можливо, ще якісь ви помітили із того, що бачили, плюси, які є в дитячому будинку? Звичайно, буде допомагати адаптуватися, тому що діти, які мають можливість спілкуватися, взаємодіяти з дітками, які проживають в сім'ях, в яких нормальні, здорові, дитячі, батьківські відносини, досить часто, я розумію, що приймається вихователями дитячого будинку те, що дітки, наприклад, як вихованці, вони дружать з дітьми, в яких є сім'ї, і, відповідно, можуть бути і в гостях, і спілкуватися з батьками, і для них це також дуже великий позитивний досвід, коли до них ставляться позитивно, їм допомагають, їх підтримують, і вони отримують приклад тих відносин, які вони хотіли би створювати. Щодо сюжету, дуже важливим я побачила те, що дітки, які є родиною, да, тобто є брати, сестри, вони знаходяться в одній групі в дитячому будинку і мають можливість спілкуватися, тому що це підтримує їхні родинні зв'язки, їхню родинну підтримку, і коли вони також вчаться турбуватися один про одного. Молодші беруть приклад зі старших, старші піклуються про молодших, і таким чином не розриваються ці родинні зв'язки, я вважаю це величезним плюсом. Пані Тетяно, коли говорили про школу, поруч із тими моментами, які ви зауважили позитивні і дітям є до чого прагнути, чи може бути момент усе ж таки заздрості дітей-вихованців інтернату, тому що усе ж таки навіть чисто
зовні, і одяг, і ще моменти, які навіть не будемо перераховувати. От як і хто може нівелювати оцей от процес у школі? Дуже важливо, щоб сама адміністрація школи, психолог практично, який працює у школі, проводив різноманітні такі просвітницькі заходи, і батьки був присутній на батьківських зборах для того, щоб батьки були готові до того, що в їхньому класі, наприклад, навчається чи хлопчик, чи дівчина, які мають такі особливі життєві обставини, складні життєві обставини. І відповідно, це якраз не буде сприяти тому, що, наприклад, можуть відбуватися якісь певні дискримінаційні моменти, да, тобто якесь таке стереотипне ставлення до дітей-сиріт. Ну, ми живемо в суспільстві, це дійсно може бути. Це з однієї сторони. Знову ж таки, підтримка в плані того, щоб адаптувати, наприклад, дитину, яка приходить в клас, і допомогти їй адаптуватися, познайомитися з дітками, які навчаються в цьому класі. Можливо, допомогти розвинути комунікативні навички, тому що, можливо, це може заважати адаптації у класі. Да? Тобто якісь взаємні дії, взаємні позашкільні заходи, вони можуть згуртовувати, наприклад, дітей між собою. Це один момент, і це все-таки завдання перед практичним психологом шкільним, класним керівником, який працює в цьому класі, де навчається така дитина. Це важливі речі. З іншої сторони, практичний психолог дитячого будинку, він також має відігравати велику роль в тому, щоб визначити пріоритет цінностей. Тому що цінності насправді, да, тобто для таких дітей, звичайно, заздрість є, вони хочуть бути схожими на інших, в кого інше матеріальне становище, є інші можливості, але це може допомогти їм їх мотивувати до того, щоб, входячи в доросле життя, вони насправді можуть прагнути, да, до того, щоб бути незалежними, самостійними і отримувати те, чого хочуть. Ну і тут знову ж таки профілактика крадіжок, вона все-таки має місце бути, про це варто говорити, і про кримінальну відповідальність також. Я думаю, це і питання поліції, це і питання практичного психолога і вихователів закладу, де вони виховуються. От, до речі, до кримінальної відповідальності думала пізніше про це говорити, тому що вже, ну, сформований у нас такий ніби портрет, сформований і фільмами, ну, які раніше знімались, і літературними творами. Але, ну, і знову ж таки, маючи оцей от портрет, сформований раніше, я тому звернулася в прокуратуру і поцікавилась у начальника відділу захисту інтересів дітей і протидії насильству Хмельницької обласної прокуратури у Петра Нікітюка, яка ситуація із неповнолітніми, із притягненням їх до кримінальної відповідальності, і була здивована, що попри оцей усталений портрет, станом на сьогодні жодного неповнолітнього притягнутого до кримінальної відповідальності із категорії дітей, про яких ми нині говоримо, немає. От, і пані Лесю, ви згадали із такої приємної новини, як на мене, почали про усиновлення. А яка взагалі тенденція до усиновлення? Що в цьому плані змінюється? Можливо, в цифрах зможете порівняти? Звичайно. Усиновлення, на жаль, зменшується. Перш за все, це дійсно, у нас зменшується кількість дітей-сиріт, дітей позбавлених, саме які би хотіли усиновителі. Адже усиновителі хочуть, як правило, малесечки, бажано одненьке, ще краще дівчинка, і спадковість має бути на 100%. Однак люди розчаровуються, коли проходять певне навчання, яке проходить при центрі соціальних служб, обласному центрі. Усиновителі обов'язково мають пройти це навчання разом з прийомними батьками, батьками-вихователями. Розчаровується, що виявляється, що в нас підряд студенти не залишають дітей. Колись таке, бо чомусь в них поняття. За ці роки жодна студентка, жодна одинока жінка не залишила. Як правило, в нас залишають ті, що ми вже звикли. Ті, які неблагополучні, вона вже другу, третю дитину залишає. У нас, на жаль, є такий приклад, що дзвонять і кажуть до працівників служби міської: я вже йду народжувати, то ходіть, будемо оформляти. Вона вже буде відмовлятися. Розумієте, є багато випадків, де
мами, на жаль, кажуть, та вона що воно мені, коли вона народжувала п'яна. Діти виводили, лікарі нам спасали з алкогольно токсикованими вже дітьми народжувалися. У нас діти, яких позбавляємо батьківських прав, це ж не нормальні сім'ї, це люди, які зловживають спиртними, наркотичними. Це, на жаль, люди, які є неврівноваженими психічно. Це люди хворі, це люди з числа... Є, на жаль, такі приклади, де коли питає лікарі, хто тато, з ким ти, перепрошую, лягала в ліжко, вона каже, я не лягала, я грілася. Тобто настільки розумують сталі. Це злочин, я вважаю. Але разом з тим, це ж у цих же людей є поряд дорослі, які бачать це, і самих дорослих треба інколи захищати. То отакі є дітки. Але малесечких дітей, Сюцяно, на сьогодні у мене, я буквально перед тим, як йти до вас, порахувала ще раз діточок, тому що я ще наголошую, цифра жива, цифра тут поставили, тут зняли, тут влаштували під опіку родичам, нарешті зібрали пакет документів родичі, забрали дитину, або дитина була тимчасово влаштована в сім'ї, вже офіційно зняли з обліку. То коли на перше листопада у нас було 401 дитина, то станом на сьогодні вже 393 дитини на обліку з усиновлення. Люди вже міняють свою думку. Стать в основному, от на обліку 30 усиновителів сімей, то тільки одна хоче немовля. Чоловік, напевно, сімей 18 вже написали одне або двоє, стать не має значення. Багато людей пишуть віком до 10 років. Тобто ось це навчання має величезну вагому таку роль відіграє у їхній думці. Ми беремо участь і ми реально розказуємо. Ви подумайте, ви хочете реально любити дитя, віддати свій батьківський потенціал. Немає значення, є у вас же біологічні діти, немає, бо є різні. І ця статистика коливається 50 на 50, тобто не всі бездітні усиновляють. Тому ця думка людей змінюється на нашу думку, в кращу сторону, ще б їх було більше. І ніхто, мало хто хоче усиновляти трьох і більше. От на сьогоднішній день тільки одна родина на обліку, яка вже усиновляє, правда, в іншій області, троє дітей. Пані Тетяно, скажіть, а от для психологічного стану дитини має значення, чи її всиновили, чи її беруть виховувати у будинок сімейного типу, чи у прийомну сім'ю родини? Так? Ну, наскільки я знаю, що не завжди, наприклад, дітки, особливо якщо маленькі, вони усиновлені, їм невідомий факт того, що вони усиновлені. І не завжди батьки готові про це говорити. Це залежить від того, в якому віці прийшла дитина в сім'ю, незалежно від того, всиновлена, прийомна вона, чи це дитячий будинок сімейного типу. Мова йде про те, в якому вона віці прийшла і який досвід і пам'ять, в пам'яті вона зберегла в себе. Тобто, якщо вона чітко пам'ятає, що вона виховувалася, наприклад, в дитячому будинку до якогось певного періоду, і вона прийшла в сім'ю, і вона, це незнайомі для неї люди, з якими вона познайомилася, звичайно, вона для себе засвоює той досвід, що це не рідні батьки, і це є варіант, незалежно вже, чи він всиновлення, чи прийомна дитина. Тобто, якщо батьки до неї ставляться як до своєї, то, звичайно, для неї це не має значення. Напевно, це значення більше виникає в підлітковому віці, коли дитина починає розуміти, наприклад, якісь певні і фінансові речі, тому що в будинку, дитячому будинку сімейного типу, тобто є певні виплати на дітей. Правильно? Так. І, відповідно, в залежності від досвіду, в залежності від мотивації, від якихось певних таких спадкових навіть моментів, да? Тобто може складатися думка, наприклад, дитини, що я фінансово вже незалежний, бо держава мені виділяє гроші, і я не хочу, щоб мене хтось там виховував. Тобто це більше, напевно, підліткові моменти. Але все-таки в залежності від того, в якому віці дитину беруть в сім'ю, це має значення, і тоді дуже важливо, наскільки батьки готові все-таки проговорити той юридичний факт виховання дитини. Не завжди батьки готові до цього.
З однією з прийомних родин познайомилась наша колега Світлана Поробок. Катю. Данило і Любов Кметюки із Дунаївців виховали 24 дітей, з яких 4 народжені ними. Данило розповідає, вони з дружиною мають вже й 17 онуків. І коли на родині свята сходиться і з'їжджаються діти у хаті кожного разу не менше 50 людей. Любов додає, за законом вони мають опікуватись дітьми до їхнього повноліття. Проте жодного разу нікому із дорослих уже прийомних дітей не відмовили у прихистку у родинному домі. Зараз, розказує кореспондентка Суспільного, яка побувала вдома у Кметюків, подружжя виховує 6 прийомних дітей. Шістнадцятирічний Джон, який акомпанує на фортепіано названим братам і сестрам, найстарший серед 6 прийомних дітей, якими зараз опікуються тато Данило і мама Любов Кмітюки. Джона з його молодшим братом Елеміром подружжя взяли в 8-річному віці з інтернату, де їх, каже хлопець, лишили рідні батьки. Просто лишили нас. Були в інтернаті? Були в інтернаті, да. А далі, що там сталося, я вже не пам'ятаю. Джон згадує себе і своє тодішнє життя в інтернаті. Хліб, що крав у кармани, щоб ніхто не бачив, булочку чужу міг вкрасти. Джон любить і пише музику, відвідував музичну школу. Рідні батьки, вірить Джон, живі, і хлопець хоче їх знайти. Я їх люблю, я їх простив, чому мені обіжатися на них? Від свого початку життя не знав їх, але вірю, що Бог дасть зустріч з ними. Мама Люба розповідає, коли прийомні діти знаходять рідних батьків, вона чи чоловік супроводжують дітей на такі зустрічі. Так було, продовжує, з найпершою прийомною дівчиною, 9-класницею, яку взяли на канікули з інтернату і не планували залишати на довго. Але серце приліпилось до неї, і вона до цього часу у нас в сім'ї. Вона спочатку казала тітя Люба, але коли віднайшлася її рідна мама, їй було 19 років тоді, ми поїхали на зустріч з мамою. Після цієї зустрічі приїхала додому і каже: «Тітя Люба, можна я буду вас називати мамою?» Усі прийомні діти, продовжує Люба, звуть її мамою. Звичайно, вони травмовані. Вони залишені, в них зовсім різне сприйняття світу, і дуже багато треба прикласти зусиль, любові дуже багато потрібно, щоб діти відчули, що дійсно їх тут люблять і назвали тебе мамою. 14-річний Антон, який мріє в дорослому житті бути дизайнером та створювати фотозони, називає Любу мамою, Данила – татом. Він сирота, але має родичів. Коли їду до сестри, плачу, кажу: «Мам, я так хочу тебе побачити». Всіх дівчаток мама Люба вчить бути господинями. Господарюванню вчу, тому що вони майбутні господині. Навіть є такі, у нас вже що повиростали дівчатка, і кажуть: «Мамо, дякуємо, що ти нас заставляла прямо». Родина Кметюків релігійна, засад християнства, каже Данило, навчають усіх своїх дітей. На деякі речі, каже, в домі табу. Заборони є, нецензурні слова. Наша задача – викорінювати те все, що розкладає сім'ю, і через що пройшли діти. Але це непросто. Більшою радістю для мене і подякою в житті – це коли діти перебувають у добрих справах. Данило каже, ідея створити прийомну сім'ю чи будинок сімейного типу належить Любі. Вона, говорить, з 16-річного віку мріяла надавати прихисток і дарувати любов дітям без родин. Батько каже, цю думку спочатку не підтримав. Ні, я не підтримував зразу. У мене якісь були... Був штопор такий, нерішучість. На сьогодні це наша місія, це не проста справа. Подружжя мають своїх біологічних дітей. Любов говорить, рідні діти інколи ображалися, що їм приділяють менше уваги, ніж прийомним. Прийомний син Джон погоджується. Я тільки недавно це поняв. Вони навіть любили нас більше, ніж своїх рідних. Із усіма дітьми, розповідає мама, родина підтримує стосунки. Ну, звичайно, підтримуємо. Онуки народжуються. Збираємося разом на святвечір, на Пасху приїздять, на день народження. Любов каже, ці 6 дітей, мабуть, останні прийомні діти, яких беруть на виховання. Вони з чоловіком, каже, уже не молоді, а всі 24 дітей хочуть батьківської підтримки і уваги. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Всі 24 дітей хочуть батьківської підтримки і уваги. От на цьому хочу закцентувати увагу. Пані Тетяно, а наскільки
потрібна чи необхідна така підтримка у 18 і старшим дітям? Дуже важливо, тому що дійсно сказали про те, що діти, які потрапляють в такі будинки, вони є досить травмованими. Травмованими психологічно тим досвідом, який вони мають. І це може бути і стосунки, які вони мали з своїми біологічними батьками, і навіть ті стосунки, які вони могли мати, наприклад, в будинку, в дитячому будинку. Це також є той досвід, який вони отримують. І, звичайно, для них дуже, для будь-якої людини дуже важливо, щоб поряд була близька людина, яка може підтримати, допомогти, безумовно любити. Да? Не завжди ми зустрічаємо це в благополучних сім'ях, в повних сім'ях, так само не завжди це є, але все-таки будь-яка дитина і доросла людина, вона потребує того, щоб така такі люди були поряд з нами. І, звичайно, дітки, які травмовані тим, що в них не було нормальних дитячо-батьківських відносин, не було, можливо, нормального піклування, турботи, вони потребують того. І тому вони тягнуться до тих людей, які їх приймають такими, якими вони є. Ця категорія дітей має право бути при досягненні певного віку забезпечена житлом, так? Пані Лесю, от знаю теж з попередніх ефірів, що в цьому році 29 мільйонів державної субвенції в нашу область прийшло 28. Якраз 28, так, дякую, що поправили. Для скількох дітей цих коштів вистачає для того, щоб забезпечити житлом? Перед цим, як я скажу цю цифру і розкажу все про субвенцію, про житло, я хочу сказати такий вираз, що декілька років тому, на початку нашої діяльності, служби саме з сиротами, у такі палкі суперечці одним інтернатом, я сказала вираз, що саме ми всі бавимося з дітьми. Бо були в нас проблеми у влаштуванні дітей до сімейних форм виховання. Інтернати не хотіли віддавати дітей. Були різні перепони щодо встановлення контакту з прийомними батьками, з усиновителями. І я сказала фразу, що ви породжуєте сирітство саме в 18 років. Чому? Тому що до 18, як не ви, то держава, психологи, вчителі, вихователі, всі бавлять дітей, да? Стараються, тому що діти-сироти. А 18 ви випустили. Ви випустили і не думаєте, бо вам зайдуть другі. А мені треба, щоб дитина в 18 років всім на світі дякувала, що не залишили її осторонь. І тільки 5 років тому держава почала виплачувати кошти, видавати кошти, субвенції, державна субвенція на отримання житла. Це безпосередньо йде виділення коштів, перерахунок на рахунок. Ці діти грошей не бачать. Якщо в цьому році виділено 27 мільйонів 800, то в минулому році було 25 мільйонів, позаминулому ще менше мільйонів. Цифра зростає. Відповідно, і зростає кількість дітей, які ми забезпечуємо. Ми їх називаємо діти. В цьому році, наприклад, першу чергу поставили на облік дітей, яким 35+. І ми їх називаємо дітьми, тому що вони ж набули статусу дітей-сиріт, вони зараз особи з числа дітей-сиріт. І ми нарахували цих, що на квартирному обліку, лише 17. Зараз залишилося, і все у нас 8. 23-35 таку передбачено постановою цьогорічної 615-ї постанови Кабінету міністрів. Таких осіб отримає, якщо буде все нормально, 24, якщо знайдуть хороше житло. І 24 особи отримає житло віком від 16 до 23 років. В цьому році вперше поділено такі категорії вікові. Що хочу сказати, що того року придбали 60, виділено кошти для 67 осіб, і лише 3 особи ще не встигли, щоб їм перерахували кошти, двоє по причині не можуть собі пізнайти хати, і одна вже на стадії завершення, вже по місту Кам'янцю-Подільському. Що хочеться сказати, зразу діти тішаться, що їм прийдуть чималі гроші.
деяким це 400, деяким 500 тисяч, деяким 128, відповідно до формули, передбаченої цією 615 постановою Кабінету міністрів. Ці гроші діти не побачать. Ми купуємо готове житло, як кажуть в народі, заходь і живи. Спеціальна комісія їде, ми шукаємо, ми переконуємо громадян, тому і звернення в нас до громадян. Якщо ви маєте на меті продати хату, і до вас звернулася сирота, дитина, особа з числа дітей позбавлена батьківського піклування, вам дає гарантію працівник служби у справах дітей, центру соціальних служб, староста може підключитися, не бійтеся, гарантовано, тут гарантовано приходять кошти безпосередньо на рахунок дитини і банк перекидає на рахунок громадян, продавця, власника того житла. Однак воно має бути в належному чині, дійсно, заходь і живи. Не можна купити одну третю, бо є, хочу такий аферизм такий, куплю у своїй бабці, куплю у своїй хрещені. Розумієте, куплю у свої тещі, бо вже такі це варіанти не такі проходять. Не проходять. Це має бути 100% власність. Пані Лесю, скажіть, а у цьому питанні зрозуміло, що комісія, але голос дитини, для якої, ну чи вже дорослої людини, для якої наскільки він враховується? 100% враховується. Тобто, якщо вся комісія каже, ця квартира підходить, дитина каже ні. Тоді буде, звичайно, він не хоче жити. Це житло дається у власність ще й на 10 років без права продажу. Ця людина мусить, дивіться, ми мусимо працювати так, щоб це було цільове використання коштів, щоб дитина, особа зайшла і жила. Як мінімум, не має права. Якщо особа має право власності, вона знімається з квартирного обліку. Особливо, коли великий відсоток, там, чи одноосібний власник, чи більша частина власності, там, чи набули власності, то їх знімають з обліку. А тільки не можна ні продати, ні іншим здати. Це має бути жиле приміщення, придатне до. Зрозуміло. І ми вже поговорили про дитячий будинок, про прийомні родини. А із тими, хто змінив дитячі будинки на будинок сімейного типу із їхніми опікунами, учора спілкувалися наші колеги зі служби новин. Катю. Родинний дім при монастирі, в якому монахині виховують дітей із дитячих будинків, існує вже 10 років у Білогір'ї. Відповідальний за родинний дім отець Павло Горай розповів Суспільному. Приміщення, в якому зараз проживають діти, це будівля колишнього домініканського монастиря початку 17 століття. Як виникла ідея створити будинок сімейного типу із опікою монахинь і як зараз проживають діти, дізнавалася Діана Колесник. Зараз в родинному домі в Білогір'ї проживає 10 дітей, офіційною опікункою яких є монахиня згромадження бенедиктенок-місіонерок, сестра Моніка Чернецька. Її діти називають мамою. Наймолодшій Маші – 4 роки, найстаршому Ігорю, який проживає в родині, 15. Окрім сестри Моніки, за дітьми доглядають ще дві монахині згромадження. Одна із них, сестра Схоластика, розповідає, їхнє згромадження, в служіння якого входить догляд за дітьми позбавлених батьків піклування, заснований у 1917 році на Київщині католицькою монахинею матір'ю Ядвігою. Це була опіка над дітьми, які залишились без батьків чи в якихось крутних ситуаціях після Першої світової війни і таких бурхливих подій на той час. Спочатку вона сама почала збирати цих дітей, знедолених, і ними опікуватись. Прокидаються діти щоранку о 7:30, разом снідають, тоді йдуть до школи і на гуртки. В кожного з них свої захоплення. Опікунка дітей сестра Моніка каже, із численних гуртків після школи всі діти приходять додому не раніше 7:00 вечора. Хожу на танці, на фортепіано і ще на хор. Я саме люблю робити це, ходити на танці. Я ходжу на гітару, на гамбол і займався футболом, але вже покинув. Я ходжу на малювання. Ще часто люблю грати в футбол з хлопцями, гамбол, волейбол. Для вивчення уроків в дітей окрема кімната. Для проведення часу вся родина збирається ввечері в ігровій. Всіма збираємось, можемо грати мафію, настольні ігри. 12-річна Людмила розповідає, коли її забрали з дитячого будинку, була ще малою, але пам'ятає знайомство з родиною. Настав день, коли мала сюди, то вони приїхали, ми збирали цей віщі і сюди приїхали. Це, звісно, було ожидано. Нас тут всі також ждали.
Її сестричка, 9-річна Вероніка, говорить, в їхній сім'ї, яка складається з різних дітей, є те, що об'єднує всіх в одну родину. Сім'я, батьки, любов. Отець Павло, який опікується родинним домом, розповідає, ідея облаштувати тут, на місці колишнього католицького монастиря, будинок сімейного типу, виникла в нього ще в 2007 році. Найскладнішим в облаштуванні домівки для дітей, згадує, був пошук монахинь, які могли б їх виховувати. Я почав розмовляти з настоятельками різних орденів. І виявилось, що так, праця цікава, але треба почекати, в нас немає покликань, немає, бо це таке досить специфічне служіння. Опікунка дітей, сестра Моніка Чернецька, говорить, коли прийняла духовний сан, хотіла своє служіння Богу об'єднати з опікою над дітьми, позбавленими батьківського піклування. На запитання, як монахиня може виховувати дітей і готувати їх до світського життя, відповідає. Всім нам для того, щоб жити і бути щасливим, потрібна опіка, любов, підтримка. Я думаю, що це якраз сходиться з тим покликанням, яке я маю. Саме сестра Моніка приїздила в 2012 році знайомитися з дітьми в дитячі будинки Хмельницького. Їм, чесно кажучи, хіба байдуже, як ти одягнутий. Ти приходиш, ти з ним знайомишся, ти якийсь шукаєш з ними спільний інтерес, якийсь контакт і пропонуєш, що ти хочеш бути якби, зі мною, чи хочеш зі мною разом жити, чи хочеш бути зі мною в одній сім'ї. І все, і дітям вони відчувають, що їх хочуть, що їх люблять, і їм все одно, що ти одягнув. Фінансування на кожного з дітей надає держава, говорить відповідальний за родинний дім отець Павло. З облаштуванням побуту і ремонтами в помешканні допомагають благодійники. З дітьми щороку виїжджають на відпочинок. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Спостерігаю за вами, пані Лесю, як ви дивитесь сюжет, що цей, що про попередню родину. Ви їх добре знаєте всі? Дуже добре знаю. По-перше, вони створювалися при мені. Я їх обожнюю. Кмитюки, дитячий будинок сімейного типу, багато років. Вони дійсно багато дітей вже випустили, пустили в світ. А Ірина Станіславівна, пані Моніка, вони, як ви чули, в 12-му році створені. І, до речі, перший раз мене теж, за її розповіданням, католичку злякало, що вона піде до дітей у одязі, так, монахині, чорному. Я їй кажу, будь ласочка, вдіньте щось і начиште. Вона каже, у мене є робоча форма, голуба. То так діти тішили, що до них прийшла Снігурочка встановлювати контакт. І вона, це суцільне добро. Отець Павло, це... Знаєте, я ще так не бачила. Він тато. То, що він ксьонц, це він тато. Вони всіх цих дітей піднімають і не в образу дитячому будинку. Вони всі казали, що вони беруть найпаршивіших дітей. Подивіться на цих хлопців. Вони їх брали давно манюсечками. І вони так гарно. Ми до нині дня спілкуємося. Ми друзі в Фейсбуці. Це найкращі мої одні з батьків. Хоча в мене на сьогоднішній день 21 дитячий будинок сімейного типу та 105 сімей. І в них 341 дитина, сирота, дитина позбавлена батьківського піклування та особи з числа дітей-сиріт виховуються в цих сім'ях. Я їх всіх люблю. Вони всі найкращі батьки. І ми працюємо на любов, не на показник, що от треба набрати дітей, всіх і забрати, а на любов. Сильні, будь ласка, беріть дітей. Скажіть, пані Леся, а як так трапляється, що в приблизно однакових умовах діти залишаються без батьків або без їхнього піклування, і одні потрапляють в дитячі будинки, інші в прийомні сім'ї, чи будинки сімейного типу, чи вони все одно всі обов'язково проходять через дитячі будинки? Як це? Більшість станом на сьогодні ще працює два центри соціально-психологічної реабілітації дітей, які так, як і в дитячому будинку, ходять у школу місцеві, наприклад, в Ружичні, в місті Хмельницькому, так, є в нас центр соцреабілітації дітей, діти ходять в цю школу місцеву, плюс Полонному такий самий заклад, вони ходять в Полонську звичайну школу, тобто діти до сімей адаптовані. Ми питаємо дитину, думку дитини, чи ти хочеш. Ці діти, майже всі ми пропонуємо сімейні форми. Однак, знову повторююся, на бажання людей. У мене є зараз родина, восьмеро дітей рідних. Ніхто не хоче.
Ніхто не хоче, на жаль, це цілий дитячий будинок сімейного типу влаштовувати. Є сім'ї, які, де діти не хочуть, де діти бояться. Але таких родин мало. Є діти, от, наприклад, в мене є приклад хлопчика, він жив в сім'ї, де жорстко поводилися мама, баба, не товаришували з людьми в селі, постійні конфлікти. І він такий хлопчик, все, щось вдарити, все. Його бояться люди теж брати, тому що це ж їм треба жити з цією дитиною. Тому на сьогоднішній день психологи закладу працюють, і ми не покидаємо думку, що ми дитину влаштуємо в сім'ю. Ще є доля. Ще є доля. Таке бувало, у мене прикладів багато, але є такі випадки, що от коли я кажу, боженько, допоможи мені хоча б цю дитину влаштувати, і там я вже трошечки ніби можу взятися за звіти. І хоп, нема людей, нема людей. У мене аж вже, будь ласочка, ну думаю, вже як. Але дає, і таку доля дає так цій дитині, що праморідне. Схожі 100%, любові ним. Є такі приклади, де в мене діти не йшли на контакт до 5 сімей, а до 6 пішли і з рук не злазили. Дякую вам, пані Олесю, за такі обнадійливі історії і цікаві. І от на завершення, усе ж таки, пані Тетяно, хотілося б почути від вас, от що розширює. От всі діти, про яких ми говорили, вони досягають все ж таки повноліття і далі мають або не мають можливість продовжувати навчання і, ну, і влаштовуватися в цьому житті. От на вашу думку, що розширює можливості для подальшого здобування освіти і для працевлаштування, а що навпаки їх звужує? Ну, напевно, досвід, який вони отримали, травматичний досвід, все-таки звужує. Якщо він не прийнятий дитиною як факт минулого життя і не навчання навичкам того, да, що дитина вчиться по-іншому ставитися до людей, які її оточують, приймати те, що все-таки вона є потрібною, що вона є важливою тим людям, які її опікуються. Це важливо для неї і це розширює її досвід. Тобто відчуття того, що я потрібен, що мене приймають, що мене люблять, про мене піклуються, і про я важливий не просто як просто дитина, яка має там ще щось, да, там юридичне, якісь там економічні і так далі параметри, а просто мене люблять за те, що я просто є особистість, мене поважають як особистість, і це дуже класний досвід для того, щоб в майбутньому, в дорослому житті відчувати себе впевнено, мати достатню самооцінку, вірити в свої можливості. Ми бачимо, що прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та і дитячий будинок дуже важливу увагу приділяють позанавчальному процесу, позанавчальним гурткам діяльності, коли діти можуть отримати досвід того, що в мене є здібності до тієї чи іншої діяльності, отримання розвитку своєї творчості, своїх навичок. І тоді в подальшому це може бути варіантом того, що вони це втілюють, отримують освіту і живуть повноцінним життям. Пані Тетяно, пані Лесю, я дякую вам за участь у нашому етері. Ми спілкувалися нині про дітей-сиріт і соціальних сиріт, і їхні перспективи у дорослому житті. І говорили ми із головною спеціалісткою служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації Лесею Буран та дитячою і сімейною психологиною, психотерапевткою Тетяною Матвійчук. Усім дякуємо за увагу, бережіть себе і своїх дітей.